Дорогий український народи, ще один день нашої оборони. День складний. Зараз по всій країні тривають відновлювальні роботи. Всі об'єкти, які були пошкоджені сьогоднішнім ударом російських терористів, ми відновимо. Це лише питання часу. Я поставив завдання всім структурам нашої держави відпрацювати так, щоб відновлення було максимально швидким. В частині міст, в частині регіонів, де електропостачання було перервано через обстріли, подача електрики вже відновлена. Станом на цей час Харківщина відновлено постачання енергії на 50%. Енергетикам потрібно кілька годин, щоб відновити електрику для більшості районів. Полтавщина відновлено майже всюди. Миколаївщина, Запоріжжя, Одещина підключені. Черкаси є. Хмельницький у більшій частині міста світло є. В деяких містах і районах ще треба попрацювати, щоб дати людям енергію. Чернігівщина, Сумщина, Київ і Київщина, Львівщина, Тернопільщина, Дніпропетровщина – працюємо. Десь потрібні години, десь треба почекати, десь трохи більше, але результат буде всюди. На жаль, 12 людей сьогодні загинули від цієї терористичної атаки. Більше 80 поранено або травмовані. Усі, хто звернувся по допомогу, отримують її. Збройні сили України, наша розвідка, Служба безпеки України та усі, хто залучений до захисту нашої держави, також виконують свої завдання. З 84 російських ракет, що були запущені проти України, 43 збиті. Із 24 російських безпілотників 13 збито. І навіть після цього, кожні 10 хвилин, я отримую повідомлення про збиття іранських шахідів. Тільки за останні години. 16:28. Шахід знищено, район Літки. 17:26 Кременчук, шахід знищено. 17:36 Черкаси, шахід знищено. 17:40 Долгінцево, місто Кривий Ріг, шахід знищено. 17:50 Апостолова, шахід знищено. І так увесь день. Зараз, коли я говорю, я продовжую отримувати ці повідомлення, тому дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки і зважайте на повітряну тривогу. Небезпека ще є, але ми боремось. Я дякую нашим повітряним силам та підрозділам сухопутних військ, що були задіяні сьогодні. Очільники терористів кажуть, ніби вони влучили по всіх цілях, які планували. По-перше, брешуть, як завжди. По-друге, брешуть, як завжди. Погляньте, будь ласка, на їх реальні цілі, окрім об'єктів енергетики. Погляньте тільки на один лише приклад нашої столиці. Перехрестя у Києві, де я зараз стою. Перехрестя вулиці Володимирської, бульвару Шевченка. Ось така вам ціль. 700 метрів звідси дзвіниця Софійського собору. Москви ще не було, коли він вже стояв. Трохи далі Володимирська гірка – місце, яке стало джерелом християнства і культури для Сходу Європи, в тому числі для території, яка значно пізніше стала називатись Росією. Поруч зі мною корпуси університету Шевченка, який невдовзі відзначатиме 190 років. Вони пошкоджені зараз цим російським ударом. Але ми все відновимо. Міський будинок вчителя теж сьогодні зачепило. Свого часу там працювала Українська Центральна Рада, і це місце завжди було для українців місцем пам'яті про нашу величну історію державотворення. І прямо за мною дитячий майданчик у парку Шевченка, який теж став мішенню для російської ракети. Але він не просто у парку Шевченка, він на одній з головних київських музейних вулиць. Зокрема, пошкоджено цим ударом терористів музей мистецтв імені Ханенків. І так по всіх містах нашої держави. Цивільні, культурні, освітні об'єкти. Хто може з цим усім воювати? Хто може радіти з ударів по таким об'єктам і по такій землі? Вони кажуть, що хочуть зіштовхнути Україну у 18 століття, але вони самі випали у значно давніший час, у час дикунів, якими вони стали цілком усвідомлено. А Україна все одно залишається у 21 столітті. Київ бачив різних чужинців і пережив їх усіх. Київ переживе і цю навалу терористів, у яких немає історії, і немає традицій, немає культури. Вони тимчасові. І навіть якщо 70 років живуть, нічого не встигнуть зрозуміти. Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Україну неможливо
зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати. Російська армія спеціально нанесла ці удари саме у ранкову годину пік. Це характерна тактика терористів. Вони хотіли нагнати більше страху і зачепити більше людей. Вони зачепили увесь світ. Сьогодні я вже говорив з канцлером Німеччини, президентом Франції, еміром Катару, президентом Польщі, прем'єр-міністром Нідерландів, прем'єр-міністром Британії, генеральним секретарем ООН, провів зустріч з послом Сполучених Штатів Америки. Заплановані зараз у мене розмови з прем'єр-міністром Канади та президентом Сполучених Штатів. Завтра прем'єр-міністр Італії. Я дякую всім за чітку підтримку. Консолідуємо світ і відчуваю, що світ з нами. На завтра вже заплановано екстрене засідання G7. Працюємо над резолюцією для Генасамблеї ООН щодо засудження Росії за всі її ескалаційні кроки і за її терор. Терор неминуче отримує глобальну відповідь, і відвертість російського терору тільки спонукає усіх до більшої рішучості. Щодо енергетики, ми зробимо все, щоб відновити нормальне виробництво і постачання електрики. Нам потрібно, щоб електрика була у всіх родинах, незалежно від будь-яких проявів російського терору. Нам потрібно, щоб енергією були забезпечені усі наші домівки в усіх областях України. Тому зараз нам потрібне розумне споживання електрики, є години пікового навантаження на енергосистему. І ці години з 17 по 22 я дуже прошу вас, будь ласка, у цей час споживайте електрику так, щоб не перевантажувати енергосистему. Прання, просування, ремонт і використання інших електроприладів, які споживають багато енергії, будь ласка, переносьте до 17 години або після 22-ї. Велике прохання. Чим більше українців будуть споживати електрику саме так, тим більше стабільно працюватиме наша енергосистема. Ми робимо все, щоб отримати сучасну ППО. Я дякую партнерам, які вже прискорюють постачання. Робимо все, щоб посилити наші Збройні Сили України. І вже зараз окупанти не можуть нічого нам протиставити на полі бою, а тому і вдаються до цього терору. Що ж, зробимо поле бою ще боліснішим для ворога і відновимо усе зруйноване. Будь ласка, допомагайте один одному, будь ласка, піклуйтесь про тих, хто залишається на самоті у таких обставинах, вірте в себе, в Україну, в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!